Далі будемо говорити про дуже важливу тему, як захистити нашу шкіру під час літнього сезону. І до нашої студії завітала неймовірно красива, доглянута, яскрава дівчина Маргарита Трайдаколо. Це лікар, я зараз правильно скажу, дерматовенеролог. Так, все вірно. Це дуже таке, знаєте, складне слово, яке має у собі дуже багато важливих подій про те, що от як все ж таки правильно за собою доглядати, щоб наша шкіра завжди була в гарному стані. І розпочати мені, звісно, хочеться з того, що ти смієшся. Та добрий ранок. А я не можу дати вам слово сказати добрий ранок, тому що в мене стільки питань знову в голові. Дивіться, доброго ранку. Добрий зараз. Ранок. Все ж таки... Неочікувано. Так. Якось зараз нам так зробити, щоб влітку наша шкіра не страждала? Добре. Дивіться, я косметолог, також дерматовенеролог. Шкіра наша, щоб не страждала, треба робити багато чого насправді. Я своїм пацієнтам на консультаціях навіть малюю піраміду Маслоу і кажу, давайте так, придумаємо, що це піраміда Маслоу, це наша шкіра. І є у нас базові потреби, і є далі. З базових потреб це правильне харчування. Ми обов'язково маємо вмиватися вранці ввечері. Не шампунем для голови, це часто роблять чоловіки, на жаль. Умиваються? Да, вмиваються. У мене часто на консультаціях. А що ти про це сказала? Тепер мені ж захочеться спробувати. Часто це роблять чоловіки, справді. А воно змиває водоліпідну манчу, і шкіра тоді буде більш чутливою. Не потрібно так робити, робіть так, як ви робите завжди. Певно, що ви робите правильно. Останніх сил тримається. Я знаю, чоловіки часто звертаються за цим. Потім, це базове, тобто, звичайно, харчування, сон і так далі. Але зараз ще настала пора літня. І справді нам потрібно використовувати SPF. Це сонцезахисні креми. Чоловікам, до речі, теж. Так, про шампунь я вже забув. Який чоловічий крем з SPF потрібно? SPF не ділиться чоловічий, жіночий SPF. Він має бути просто сонцезахисний крем. От, наприклад, дівчаткам простіше. Ми можемо використовувати там флюїди, у нас може бути крем з SPF, у нас може бути пудра з SPF, тональний засіб з SPF. Тоді, коли чоловікам важче, у них якби менший спектр вибору. Серйозно? Ну, так. Тональний крем. Ти не ображайся. Ну, так. Хоча просто звичайний SPF-крем. А тепер є різні SPF-креми, я думаю, ви відчували навіть на собі, там є такі жирні, білі, є вони прям важкі, наприклад, аптечні засоби, є професійні засоби, вони більш завжди приємніші, там більш така дорога формула. Але на що потрібно звертати увагу? На фільтри, там написано SPF 15, так. 3, 25, 50. Так в літню пору це має бути 50 важено, більше 30 точно. Угу. Наприклад, якщо є там люди з різним типом шкіри, от в мене десь третій, я, в принципі, так. На сонці майже не згораю. Ви, до речі, десь другий-третій теж. Другий, думаю. А так. Я швидко згораю. А ви, напевно, швидко згораєте, у вас перший-другий фототип. Тому вам обов'язково потрібно, особливо на пляжі, використовувати сонцезахисні креми. SPF, ми вже проговорили, 50 і більше. Тобто 50+, так, щоб не згорали на сонці. Ви зараз сказали таке цікаве слово. Фототипи. Фототипи. А дивіться, мені цікаво зрозуміти. Фототипи – це як кольор... Це кількість меланоцитів, які можуть вироблятися. Наприклад, перший фототип – це така блідовика, там, дівчина або чоловік. Тобто, зазвичай це бувають блакитні очі. Угу. Вони майже не загорають на сонці, вони відразу згорають на сонці. Угу. І останній, це шостий фототип, то там, це, можна сказати, негроїдна раса, це чорношкірі люди, яких меланоцитів дуже багато. Тобто, їх існує аж цілих шість? Так. Угу. А скажіть, будь ласка, залежить це ще від того, якого, наприклад, кольору у нас волосся? Чи впливає, чи може це впливати також на нашу засмагу? Тобто, знаєте, там часто кажуть, такі є повір'я чи якісь такі стереотипи, якщо у дівчини темне волосся, то вона більше притягає до себе світло, до своєї шкіри. Зазвичай, в принципі, взагалі чорний колір до себе притягає більше світла, скажімо так, сонячного. Тому, напевно, так. З одної сторони. З іншої сторони, ця шкіра не може, біла, не може захиститися тоді, коли меланоцити, вони можуть захистити себе. Угу. Тому і чим темніший фототип, тим легше загорає шкіра і менше згорає. А ще також, як дерматовенеролог, ви сьогодні підмітили вранці, хочу сказати, що чим яскравіша засмага, це крик меланоцитів про допомогу. Тому що все-таки згорати на сонці, загорати. Угу. Для шкіри згорати – взагалі погана ідея, скажімо так. Ага. Тому що перше, що ми можемо отримати, ви відчували, напевно, теж на собі, це опіки. Угу. Червона шкіра може навіть лущитись, злущуватись. Це коли нас
ми перезагорали на сонечку або були, відвідували там сонячні вани, приймали з 11 там до 3 годин. А я ще чула, якщо після скрабу, потім ти також виходиш на сонце, то тобто шкіра більш вразлива. І... Так, після скрабу, пілінгів, лазерних епіляцій, взагалі з низки різних процедур, навіть там косметологічні, там, якісь ін'єкції, це навіть може бути гоління, подразнення шкіри або якісь захворювання шкіри, звичайно, це є протипоказання до прийому цих сонячних ван. Але якщо людина здорова, в неї немає цих протипоказань, і вона вийде в 12 годині, і вона теж згорить на сонці. Тому будьте обережні. Помічала за собою таку річ, я раніше ніколи не згорала на сонці. Такого не було. А останні 2 роки чомусь я сонцем не можу знайти оцей контакт, конект. Ми не можемо домовитися. Я наче відчуваю, що я нормально засмагаю, потім раз у мене вже червоні плечі, червона спина. Чому це відбулося так з роками? А ви користуєтеся взагалі СПФ? Так. Я взагалі 70 знаю, що є, але казали, що взагалі то потім не буде ніякої засмаги, використовувала 50 або 25. От, і якби трішечки підгоріла. Ну, можливо, ми знижили просто кількість СПФ, або знаходились на сонці якраз тоді, коли це не потрібно. До речі, коли бажано не загорати. Це з 11 до 3. Це такі самі яскраві будуть сонячні промені, і вони будуть більше опікати, чим давати вам засмагу і приємний вітамін Д. А от ще таке запитання. Кажуть, що людям, у яких дуже багато родимок, їм не бажано проводити багато часу на сонці. І що навіть сонце може провокувати. Ага, так, ну-ка. Справді. Ну, дерматовенеролог, ще раз як скажу, і нас є 3 спектри ультрафіолету. UVA, UVB і UVC. Ультрафіолет C, він майже не проникає до нас. Він затримується там в хмарах. Б, це який раз ми працюємо сонцезахисними кремами. Ми, скажімо так, як там і різні креми теж є хімічні, вони як парасолька працюють, є фізичні, які, ну, точніше, фізичні як парасолька, хімічні влаштовуються в шкіру і шкіра резистентна. І якраз B, він викликає опіки. Але ми від них можемо захиститися. По-перше, це тінь. По-друге, це сонцезахисні креми з фільтрами Б. А сонце, яке має спектр ще UVA, воно, ну, майже безвідчуттєво проникає більш глибоко в шкіру, якраз, на жаль, може викликати злоякісні новоутворення. Тому, якщо вибираємо сонцезахисний крем, сьогодні про це, завжди дивимося, що там було UVA та UVB фільтри, щоб вони захищались і від опіків, і якраз від, ну, того зла, яке може принести нам теж сонце. Вау, це цікаво. Я, якщо чесно, я не думала, бачиш? Що... Да, так, бачу, бачу. Тепер буду знати. Знаєте, так само цікаво, от зимове сонце, так, весняне сонце, літнє сонце. Чи потрібно якось не тільки в літо захищати свою шкіру від сонячних променів, а можливо ще якийсь інший сезон? Чи цього не потрібно? Потрібно. Звичайно, і взимку, і влітку. Просто у нас буде тоді фактор менший. Ми можемо взимку брати фактор 15, наприклад. Тобто, що ми говорили, там, 15 дадуть, 15+, 15-30, можливо. Але потрібно. І особливо це потрібно робити, коли ми подорожуємо, наприклад, в гори. Чому? Тому що там, по-перше, у нас захищені там, звичайно, очі, там десь бафик у нас на губах, але сонце відбивається від поверхні білої, це називається ще альбедо. Трішки сьогодні вранці там проснемося. І справді яскраво може теж згорати ті відкриті частини шкіри, обличчя. Тому обов'язково, коли саме от в лижний сезон, ми користуємося SPF санскрінами теж, особливо в відкритих частинах обличчя. Знаєте, знову ж таки, Максим, у тебе є запитання? Так, у мене є запитання. Так? Дивись, ну, ми поговорили про те, що шампунем не можна вмиватися. Так. А чим чоловікам можна вмиватися, аби доглядати за шкірою правильно? Ну, дивіться, шкіра в чоловіків і жінок, вона, ну, майже не відрізняється, але все-таки є різниця. Особливо, саме головне... У жінок 15 баночок? Так, я хотіла сказати це. А саме головне, що чоловікам треба менша кількість баночок. Так. Тому є, наприклад, аптечні засоби, написано гель для умивання та душу. Це нормально. Це нормально, так, звичайно, тому що на шкіра, вона тут теж є. І можна брати гель для мивання та душу. Тобто це, ну, щоб не рекламувати різні бренди, це, наприклад, там емолієнти теж в них є. Ну, це аптечні засоби, які розповсюджені. Також ви можете, звичайно, купити гель для умивання і вмиватися ним. Ну, це буде теж достатньо дороговартісно. Так, це вже 2 баночки. Ні, давайте 1 баночка. Гель для душу та вмивання.
Вам це можна в будь-якій аптеці. Так, да, можна вибрати. Можна взяти зубну пасту і все, і мити голову, чистити зуби, і мити тіло. Так, таран, почекай, прийде той час, коли ми тебе візьмемо на таран. Зараз, чоловіки, важливо, дивіться, гель для умивання та душу. Так. Просто рішення будь-яких проблем. Да. Ну, окремо шампунь. Секунду. Окремо. Друга парочка. Да, і хоча б якийсь легкий зволожуючий крем, хай у вас буде в вашому арсеналі. Так, зволожуючий, є якісь рекомендації по зволожуючому крему? Так, да, щоб він був вам комфортний, щоб ви не відчували себе ніби в маскі. Так. Особливо це влітку, після того, як ви загорали, шкіра вона зневоднюється, багато випаровується води, тому хай буде у вас теж. Можете взяти в свої дівчини крем. Супер. Ага, оцей 15 баночок. Спробуйте серед 15 знайти ось той один. Саме ту, яка вам підійде. Так, слухай, ну от поговоримо про стереотипи чоловіків. Знаєш, у нас досить часто таке можна. Шампунь і гель для душу, два в одному. Клас. Для бриття ще посуду можна помити. Серйозно? Ну так, жартують чоловіки. Кажуть, мені, будь ласка, один такий засіб, щоб для бриття, для шампуня, вмиватися, і ще посуд можна було помити, якщо не... Не жартують. Ні, справді? Це серйозно. А я вірила. Ти серйозно мив посуд? Ну, а що, коли не було засобу для миття посуду? Спробував, нормально, мило. Так. Але це, хлопці, це не рекомендація. Пристрасті, інтриги, розслідування. Розслідування. Зараз виведуть Макса на чисту воду. Це ось такі комбіновані засоби для гігієни. Це нормально? Так, звичайно, нормально. Краще? Це нормально. Не можна, ну, тобто, завжди, якщо є якась є проблема шкіри, тоді вже звертайтеся там, ну, чоловік потрібен, щоб він звернувся до косметолога, дерматовенеролога, і тоді вже підбирається індивідуальні якісь засоби. І вони, скоріш всього, будуть не аптечні. Якщо шкіра здорова, в аптеці, в вільному доступі, в мас-маркеті продаються якраз засоби для здорових людей. І якщо там є комбіновані, ви можете пробувати. Якщо сподобається, буде комфортно, саме головне, щоб було комфортно. Можна працювати. Є такий один момент. Ми колись купували засоби гігієни, і консультант, дуже приємна жіночка, вона сказала, що не потрібно брати саме ментоловий там гель для душу, тому що він шкодить шкірі. Це так чи ні? Ну, треба дивитися склад. Можливо, саме в цьому випадку там склад був такий, що вона рекомендувала. Можливо, вона там оцінила, я не знаю, тип шкіри, і що саме в цьому випадку, саме цій людині. Ні. Ну, нема такого, що ментол буде шкодити шкірі. Ну, по-перше, от дивись, по-перше, вона оцінила цю неймовірну красу. О, моя ти бусинка. Моя ти бусинка. Ну, гадай, він у нас єдиний гарний, гарний. На весь дівочий колектив. Це було розраховано на те, що зараз посміємо. Ну, добре. Ти почервоні, моя ти бусинка. Ні, ти дуже класний. Спекотно в студії стало трішки. От з приводу типу шкіри все ж таки. Вона оцінювала саме тип шкіри і сказала, що ось цей гель ментоловий, він не рекомендується. От для якого типу шкіри не рекомендовано такі освіжаючі засоби? Для чутливих типу, я не знаю, можливо, зараз хочеться, щоб я заглянула ближче. Тому що справді, ну, для чутливих типу шкіри, можливо, в даному випадку ви були там, не знаю, почервонілі, не знаю. І вона вирішила, що вам краще це не подразнювати лишні раз, і щоб не було дискомфорту після використання в довготривалому часі. Так, ну і давай тоді фінальне запитання, яке хвилює багатьох чоловіків. Ми ж як? Ми ж не спеціально підбираємо. От як сподобалось, так і беремо. Так, да, по запаху зазвичай вибираємо. О, до речі, да. Це неправильно вибирати по запаху. Так. Просто ми колись теж обирали, і з власного досвіду я брав два в одному, гель для душу і для голови, щоб мити голову. І після цього гелю з'явилася лупа. Ось це, так, знаєш... гель два в одному, так, для обличчя. Ні-ні-ні, гель для душу і шампунь. І шампунь. І з'явилася лупа, так, від шампуні. Як подразнюючий фактор. Від шампуню. Від цього гелю. Як такого... Як гель потрапив на голову? Тобто, ми ж розуміємо... Гель для душу і шампунь, два в одному. А, два в одному, так, все, зрозуміло. І коли з'явилася через декілька днів лупа, і це... Ну, значить, засіб для вам не підходить просто. Можливо, ви вже сказали, що вам не рекомендували з ментолом, у вас може бути чутлива шкіра, тому всі ці рекомендації краще все-таки робити з косметологом, дерматовенерологом, а також є такі ще спеціалізація, це також в рамках дерматовенерології, трихологом. Так. Тому що може бути навіть, ну, от ти ще ви кажете лупа, це може бути суха сиборея, може бути жирна сиборея, треба дивитися, чому так, тому що там може бути харчування, стреси, і вони інколи співпадають, ці фактори, то треба дивитися, розбиратися, консультуватися. Але якщо ви відчули дискомфорт, звичайно, краще відмінити, це саме перше, що потрібно зробити, коли ви бачите щось, або алергічну реакцію, саме перше, що потрібно зробити, припинити контакт даного засобу на шкіру.
Добре. Знаєте, якщо ми вже поговорили про те, як захищати шкіру, особливо зараз попереду літо, і вже люди почали згорати, починаються одразу реабілітувати, реанімувати. Чим правильно? Ось є народні ці засоби, там сметана, хтось каже ні, а пантенол. Що ви скажете як професіонал, щоб наші глядачі більше себе не травмували, ще після того, як вже опалилися? Пантенол, алоє. І все. Must have. Так? Алоє просто і гелевий. Є гель, навіть я вам скажу, на нас Турцію прилетіла, я подарувала своїй подрузі знайомі SPF, ну, виявилося, що треба ще було і мастити цим SPF. В общем, вона згоріла. Так, не просто прийняти подарунок, а ще й використовувати. А ще як використовувати. Тобто засоби не працюють, коли стоять на полиці. Виявилось так. Тому ми виявили навіть, що є такий пантенол відразу з алоє. Ага, вау. Неочікувано. Так, в Турції такі штуки є. Працює, тобто... просто вони йдуть в вигляді гелю. Ага. Да. Все, зрозуміло. Да, є, ну, а сметанку оці всі ми можемо? Ні, краще пантенол, алоє поставити в холодильник, тому що ще ми забираємо трішечки і гіпертермію, тобто, ну, скажімо, теплоту, яка надмірно у нас подразнює, ми ще будемо додатково робити це приємно для своєї шкіри. Я вибачаюся, сметанка до борщу, якщо що, підходить ідеально. Якщо ти, мабуть, не знала... Поговоримо про твій гель для душу і шампунь два в одному. І ще його їдять. Так, так. Ні, ну, в принципі, можна помити спочатку посуд гелем для вмивання, а потім сметану нанести, в принципі. Ну, знаєш, ці народні засоби, вони ніколи не виходять із моди. Бо я пам'ятаю і кефір, і сметана, все йшло під руку. Особливо з холодильника. З холодильника холодне, так, коли... Можна просто в холодний душ навіть. А, до речі. Да, да. Ну, і хоча б зняти це подразнення. Ну, від, ну, у нас же ж виходить, відчуваємо печію таке так, приємне. Так. Тому можна, звичайно, прийняти такий не самий там холодний душ, а такі кімнатні температури, десь градусів навіть 18, можливо, менше. До речі, кажуть також в народі, що саме алоє допомагає шкірі виглядати здоровою. Це правда чи це міф? Ну, алоє, вона, він крем, скажімо так, він дуже сильно має класну зволожуючу дію. Він хорошо проникає в поверхні епідермісу і зволожує його. Але це все тимчасово, тому якщо користуватися постійно ним, то це гарна ідея. Але погана ідея використовувати алоє взимку і на мороз. Ми тоді взагалі маємо мати на увазі, що якщо зима, якісь зволожуючі сиворотки з гіалуроновою кислотою. Ага. Так. І так далі. Все ж на зволоження вранці перед виходом, коли буде мороз, нам це не треба використовувати. Або, наприклад, дуже вітряно. Тому що навпаки, у нас включаються інші механізми, шкіра буде сильно нас зневоднюватись, а потім лущитись. Тобто ми хотіли зробити як краще, зробили гірше. Тому алоє круто, але не взимку. Почекаю, про алоє також є важливе запитання, а неодноразово чула про те, що його можна використовувати як основу під макіяж, ще використовувати для обличчя, просто як зволожуючий крем зранку ввечері. Але є люди, які кажуть, що краще, наприклад, не використовувати алоє, бо вона більш жорстока для шкіри обличчя. Є засоби з алоє, які правильно там підібрані косметологами, там дерматологами, протестовані навіть, і можна використовувати. Якщо, ага. Так, так. Якщо це засіб, якийсь професійних дуже багато засобів складом алоє, цей засіб, ну цей компонент він заспокоює шкіру і зволожує, тому можна. Але не просто алоє, а підготовлені засоби. Так, зрозуміло. А тепер давай до чоловічих питань. Крем з алоє. Можна використовувати чоловікам? Можна. Але не взимку? Але не вранці, взимку, коли йдемо, наприклад, там мороз буде справді, тому що буде зневоднення шкіри, і тим самим буде вона лущитись, буде такі неприємні відчуття. Добре. В арсеналі чоловіка з'являється плюс ще одна баночка на зиму. Який крем? Ні, не алоє. Ні. Який крем краще використовувати, аби от не було зневоднення шкіри? Саме взимку? Саме взимку. Вибираємо крем з церамідами, тобто з правильними ліпідами. Що? З правильними ліпідами. Там є склад дуже багато. Цераміди, кераміди називаються, емолієнти можна вибирати. Це, да, вам просто брати... Запиши. Дивіться, є два таких типів, от, якщо так дуже грубо, є два типи крему. Так. Зволожуючий і живильний. Живильний. Зволожуючий – літо. Живильний – це там, де багато таких, можуть бути і масла в складі, і правильні ліпіди. Це живильний. Так. Все. От взимку у вас буде живильний крем. Влітку більше зволожуючий.
Все зрозуміло. У мене питання. А мені, знаєш, єдине не зрозуміло. Кажуть, що у чоловіків і у жінок шкіра не дуже відрізняється. Але у мене буде 15 баночок, а у нього буде 4 баночки. У мене буде на весь сезон, а у нього на все життя. От у мене запитання. Чому так? Да, чому так? Справедливість. Я, наприклад, раніше до цього скептично ставилася, але потім розумію, так, потрібен кремчик під очі. Потрібен кремчик на очі. Так, потрібен кремчик для всього. Да. Чому так відбувається? Чи це ми вже самі себе до цього привчаємо? Чи все ж таки з роками старість, як то кажуть, і треба доглядати краще? Ну, не дуже відрізняється справді шкіра, але і відрізняється одночасно. Тому там, наприклад, себерегуляція у нас відбувається трішки по-різному. Це перше. Друге, ми використовуємо більше косметики, тобто нам треба вже більше використовувати захисту і відновлення шкіри після того, як ми використали косметику. І третє, запитати чоловіка, що він бачить, що він хоче зробити. Він стане біля дзеркала і скаже: «Я красавчик». О, так, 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 так. І йому, в принципі, назначати щось не потрібно. А якщо поставити жінку, ми завжди: «Ну, мені ще тут потрібно». Тобто, і ми працюємо теж по, скажімо так, ну, не запросу, по бажанню. Тобто, шукаємо які нюанси у пацієнта, в клієнта і рекомендуємо. Тому, в принципі, кремів теж багато. Ну, я скажу так, чоловіки є теж, які користуються різними кремами, і креми там під очі. І це нормально. Бальзам для губ теж назначаємо. Наприклад, особливо, коли лікування йде на певних препаратах, губи, вони сильно лущаться, навіть печія буде таке, печіння. То є навіть спеціальні чоловічі помади для губ. І чому? Тому що жіночі всі блистять. Потрібно нанести, щоб вилікувати, щоб не було цього подразнення, щоб не було, ну, неприємних відчуттів. І, звичайно, навіть є лінійка там і для чоловічих там бальзамчиків для губ. Підтверджую на власному досвіді. Вони є і вони круті. Так. Хотів запитати про те, що от я помічав таке, що у літній період пересихають дуже губи. З чим це пов'язано? Саме в літній у вас? Так. Ну, в принципі, давай так, якщо по-чесному, то не тільки в літній, але й взимку особливо теж. Ну, там взимку зрозуміло, що це вітер, там морози, а от влітку, коли пересихають губи, що з цим робити? Ну, можна зволожувати. Ну, по-перше, треба відновлювати завжди водний баланс тіла повністю. Тобто потрібно випивати воду. Там є різні дискутабельні теми. 30 мл на кілограм маси. Або, ну, я взагалі за те, щоб було комфортно, щоб не було спраги. Тому що потім, якщо спрага, вона ще включає інші механізми, і здається, що це голод, і ми починаємо заїдати спрагу. Так. Тому перше, їсти і пити. Друге, звичайно, якщо відчуваєте це, можна покривати просто губи там зранку, скажімо, таким гелем або маскою, який буде утримувати цю вологу. Тому що може бути просто така чутлива шкіра у вас. Угу. Так. І в цей період, от зараз теж багато засобів продаються, там, ну як це правильно, не чоловіча помада, але такий гель для губ. Да, є. Він теж може бути? Може, звичайно. Просто чому чоловічі, кажу, я ділимо? Тому що жіночі, зазвичай, ми хочемо, щоб вони блистіли, привертати щоб в цю увагу. Видно. Да. Ну, нам не бажано таке робити. А чоловікам, да, не бажано. Тому брати якісь такі більш матуючі вони, або просто маску на губи. Або, я вам скажу так, теж пацієнтам рекомендую, саме звичайний вазелін, він використовується як маска для губ, він просто утримує ту вологу, яка є в тілі, і вранці просипаємося, і, в принципі, можемо все змивати і йти далі покоряти світ. Ух ти, на примітку. Неочікувано. Ви знаєте, ви такий приємний лікар, що до вас дійсно захочеться ходити. І мені хочеться одразу запитати про те, що нам кажуть. Краще, щоб перевіряти своє здоров'я, треба навідуватися до лікаря, до свого сімейного раз на рік. Ну, це хоча б раз чекап, на рік. Чекап, так, звичайно. Так. А от краще до вас, коли звертатися? Завжди люди звертаються, коли вже є проблема. Чи потрібно якось теж звертатися до вас з якоюсь періодичністю, щоб попередити, ну, захворювання шкіри? Ну, дивіться, я так як дерматовенеролог, косметолог, то звертаються з різними проблемами. Якщо, наприклад, там родинки, велика кількість, ми сьогодні говорили, то раз в рік, якщо їх велика кількість, там більше 10 на тілі, хоча б раз в рік потрібно робити дерматоскопію. Дуже часто ми в тому числі в нашій клініці там зіб'ють і робимо безкоштовні такі чекапи, скінчеки огляду цих родинок. Головне записатися вчасно. Це, тобто, якщо велика кількість родинок, раз на рік. Якщо якісь проблеми зі шкірою, там бувають акне, акніформні дерматози, розація, це вже по, скажімо, по проблемі дивимося. Там від там трьох раз там в три місяці, то раз в півроку, можливо, а можливо, і раз в рік треба теж звертатися.
Ну що ж, мені здається, я тепер 100% знаю, що 15 моїх баночок будуть виправдані, що сметаною я не мащуся, віддаю її для Максима, щоб він додавав її в борщ. Так. Знаю, що до лікаря можна звертатися, тому що лікарі цієї професії не страшні. Ну і вам, шановні глядачі, хочу наголосити на те, що попереду літо, бережіть свою шкіру. Ви тепер точно знаєте, як її вберегти, як попередити опіки. Ну, ми будемо продовжити наш ранковий ефір і вам щиро дякуємо за цю інформацію. Дякую, що привітали. Ой, запросили. Так, ну тут важливий момент, звісно, є, все ж таки баночки. Я зрозумів те, що у мене за цей ефір з'явилися декілька баночок, ага, які я буду використовувати, плюс іще. Я тобі подарую на цей свято чоловіків. На свято чоловіків, нагадаєш, коли це свято чоловіків буде у нас? Ну, ми можемо зробити його в понеділок, але я не дуже хочу, тому ми дочекаємося 14 жовтня. А, зрозуміло. СПФ-крем, чекайте 14 жовтня. Актуальний подарунок. Як то кажуть, готуємося до літа. Так, Марго, ми тобі дуже дякуємо, що ти розпочала ранок у нашій компанії. Ми дуже приємно з тобою поспілкувалися. Я особисто от все одно, я буду... про шампунь я запам'ятав, але знаєш... Не це, експериментуй. Перші 40 років дитячих 40 років, да, чоловіка, вони найскладніші. Ой. Друзі, у нас в ефірі Маргарита Трайдакало, лікар-дерматолог-венеролог. І сьогодні я зрозумів для себе найголовніше, що в арсеналі чоловіка може бути не 15 баночок, але все ж таки дві, ну це не враховуючи гелю та шампуню для голови, вони мають бути, тому що, ну, як же ж таку красу і не доглядати, правильно? Треба зберегти його. Ми дуже раді, що ви були з нами цього ранку, цього дня, що ви переглянули це відео. Сподіваємося, воно було для вас корисним. А для того, щоб не загубити його і отримати ще більше корисної інформації, підписуйтесь на наш YouTube-канал «Правда тут». Ну і не забуваємо писати коментарі, бо для вас же, друзі, і стараємося. Ставимо лайки і обов'язково, обов'язково умикаємо дзвіночок.